Гучні справи Порошенка. Колишнього очільника держави протягом кількох місяців регулярно викликали на допити в ДБР. Сьогодні ж суд виніс перше рішення, яке, дивіться далі. Щонайменше 13 кримінальних проваджень. У такій кількості справ, які веде Державне бюро розслідувань, фігурує прізвище п'ятого президента Петра Порошенка. При цьому ні адвокат попереднього очільника держави, ні керівництво ДБР не розголошують, ким є Порошенко – свідком чи звинувачуваним. Зокрема, це провадження щодо ухилення від податків під час купівлі телеканалу «Прямий», стосовно кузні на Рибальському, про втечу судді Чауса, про незаконне заволодіння пансіонатом Івушка та інші. П'ятого президента кілька разів викликали на допит. Один із найяскравіших візитів політика супроводжувався мітингом. Та якщо раніше гучними були тільки гасла активістів під стінами ДБР, то сьогодні Печерський районний суд виніс перше рішення в одному з проваджень. За клопотанням Державного бюро розслідувань на все нерухоме майно і корпоративні права заводу «Кузня» на Рибальському, який раніше належав попередньому президентові, накладено арешт. На думку слідства, Порошенко використовував кузню як прокладку між привласненими державними активами та офшорами. У ДБР рішення суду поки що не коментують.